200 українських захисників знову вдома. 5 березня відбувся перший етап масштабного обміну полоненими, про який було домовлено під час тристоронніх перемовин у Женеві. Додому повернулися представники Збройних сил Нацгвардії, прикордонники та бійці територіальної оборони, які боронили Україну на найгарячіших напрямках фронту. Серед звільнених оборонці Маріуполя, які перебували в російській неволі майже 4 роки. Відомо, що серед звільнених є й 7 жителів Вінниччини. Попри радість повернення, стан багатьох воїнів є складним. Зафіксовані випадки критично низької ваги та тяжкий психологічний стан. На всіх звільнених чекає повний медичний огляд та реабілітація. Я вдома, рідні мої. Я повернувся. Все чудово трапило. Я дякую. У мене нема просто слів. Вам дякую. Слава Україні!